Вінницькі гайдамаки наполегливо готуються до нового сезону. Про це телеканалові «Хокей» повідомив генеральний директор клубу Валерій Лук'янець. Попри скрутне фінансове становище, вінничани планують цього тижня влаштувати чи не найчисельніший тренувальний табір з-поміж усіх українських колективів. Подготовка йде дуже серйозна. В моїй команді може грати основна маса перспективних українських хокеїстів. Ми робимо акцент іменно на українських ребятах. Вот. И на этой неделе ко мне на просмотр предполагают приехать более 70 человек со всей Украины. Кращих обиратимуть за результатами двосторонніх поєдинків. Таким чином визначиться двадцятка виконавців, які продовжать виступ у гайдамаках. Решту вакантних місць керівництво клубу планує заповнити легіонерами. Остаточну заявку до участі у другій першості ПХЛ вінницькі гайдамаки повинні надати 23 серпня. Але перед цим клубові потрібно вирішити найголовніше питання – за короткий термін знайти стабільне фінансування. В іншому випадку чемпіонський титул цього сезону розігруватиметься без вінничан.